Найближчим часом Національний банк України має працювати над тим, аби збільшити інфляцію в Україні, тобто забезпечити більше зростання цін. Про це заявив заступник міністра розвитку економіки Сергій Ніколайчук у своїй колонці на сайті Кабміну. За його даними, інфляція за підсумками 2019 року склала трохи більше 4%. Це менше цільового показника, який очікували у Нацбанку. Такої низької інфляції, яка виявилася в Україні за підсумками року, не очікував ніхто: ані уряд, ані Нацбанк, ані МВФ, ані інвестори. І підвищення інфляції є виправданим, так кажуть в Мінекономіки, і там закликають НБУ сильніше знижувати облікову ставку. Напередодні у Нацбанку повідомили, що готові знизити облікову ставку до 8% вже у 2020 році, хоча раніше очікували на її зниження до такого рівня не раніше 2021 року. І з нами на зв'язку є Олег Пензен, економічний експерт економічного дискусійного клубу. Розпитаємо його взагалі, що все це означає для нас, для звичайних людей, для населення. І пане Олеже, я б попросила вас пояснити для слухачів, які не дуже розбираються, що відбувається, можливо, в економіці. От нам завжди видавалося, що інфляція – це погано. Зараз, коли інфляція уповільнилась, у Мінекономіки кажуть, що це не дуже добре. Чому? Ну, по-перше, добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, маленька інфляція – це є добре в будь-якому випадку. Погано не сама інфляція. Інфляція – це як індикатор. Його можна досягти різними способами. Власне, погано на сьогоднішній момент в Україні – це то, яким чином була досягнута та інфляція, про яку ми з вами говоримо. А яким чином вона була досягнута? Вона була досягнута через встановлення дуже високої вартості грошей. Давайте я поясню, за що йдеться мова. Угу. Гроші – це такий самий товар, і ми це знаємо з вами з курсу економіки, з макроекономічних питань, які нас вчать в учбових закладах. Чим дорожче товар, тим менша кількість людей хоче його купляти, правда? Так. Так само і гроші. Чим гроші є дорожчі, тим менша кількість людей може ті гроші залучати. Що є вартість грошей? Вартість грошей є відсоткова ставка. Тобто, інакше кажучи, чи багато на сьогоднішній момент бізнесменів зможе залучити кредит, який банк дає під 25-30% річних? Та боронь Боже. Це ж який треба мати бізнес, з якою дохідністю, щоб ви мало того, що повернули відсотки банку, та ще і заробили самі. Так. В європейських країнах при рівні інфляції 1-1,5% ставка по кредитах становить 2-3-4% річних. Це є реальні цифри, які дають можливість бізнесу з рентабельністю в 5-7% нормально працювати. Тобто вони і банку повернуть гроші, і ще будуть мати собі там 3-4% відкладених грошей. Для них рентабельність там 5-7% це є гарні цифри. Власне, відсоток, по яких можна отримати кредит в банку, він визначається ставкою рефінансування Національного банку або Центрального банку тої країни, де, власне, яка імітує гроші. Тобто її визначає Нацбанк? Так, що значить ставка рефінансування? Ставка рефінансування – це вартість того, під скільки Національний банк чи Центральний банк тої чи іншої країни може дати гроші в борг комерційному банку. Зрозуміли, так? Зрозуміло, тобто, так. Комерційний банк бере в банку національного і, накручуючи свій відсоток, видає гроші в кредит бізнесу. Ризикує, безперечно, там, робить певні свої там, скажімо, розрахунки, але тим не менше, от таким чином існує оця вся ситуація. І зараз Нацбанк дає гроші під
Який відсоток? На сьогоднішній момент цілий рік у нас було з вами 18-17,5%, зараз 13,5% річних. Це є ставка рефінансування Національного банку І України. тепер її пропонують знизити до 8%. Дивіться, значить, на сьогоднішній момент ми маємо з вами інфляцію 4,2-4,3. Ставка рефінансування перевищує в 3,5 рази рівень інфляції. Угу. Тепер давайте подивимося, що робиться в країнах Європи. В європейських країнах на сьогоднішній момент інфляція становить десь 1,5%. Ставка ЄЦБ, Європейського Центробанку, мінус 0,2%. Мінус. Це як? Ну, це значить, що беручи гроші в банку, вам ще будуть доплачувати за те, що ви ті гроші взяли. Ага. Ну, тобто це є максимально пільгова ставка і, власне, для чого робить це і Центробанк, і Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки? Це робиться для того, щоб максимально здешевити можливість отримання кредитів для бізнесу і таким чином пожвавити економічну діяльність. Тому що вони прекрасно розуміють, що єдиний спосіб отримати гроші в бюджет і бути багатими – це є робота бізнесу. Тому на сьогоднішній момент і в Європі, і в Америці є дуже низькі ставки рефінансування. Власне, я вам про це сказав, мінус 0,2 в Європейському Союзі. І тому вони можуть видати своєму бізнесу кредити під 3-4% річних. Тобто ставка рефінансування нижче, ніж рівень інфляції. Угу. У нас ставка рефінансування Національного банку України в 3,5 рази перевищує рівень інфляції. Тобто ми, власне, сьогодні маємо вартість грошей надзвичайно високу, яка не сприяє нормальному розвитку українського бізнесу. За рахунок чого ми маємо таку високу вартість грошей? Бачите, в дійсності вартість грошей, вона встановлюється різним. Ну, на підставі чого встановлює таку вартість грошей Національний банк? Він встановлює її, виходячи із орієнтовної вартості запозичень на міжнародному фінансовому ринку. Чим вища ризиковість економіки, чим вона є слабшою, тим дорожче вам будуть давати гроші. Я вам хочу нагадати, от пам'ятаєте, в нас в 2015 році пані Яресько здійснила реструктуризацію боргів, які ми тоді не змогли віддати, і нам зробили, скажімо, реструктуризацію. Тобто, Пам'ятаю, так. Пам'ятаєте, так? Угу. І я хочу нагадати, під який відсоток було зроблена та реструктуризація. Під 7,25. Тобто тоді 7,25 наші кредитори погодилися, ну плюс там були ще варанти випущені, які там давали їм додатковий дохід. Але тим не менше, на сьогоднішній момент потім Україна запозичувала і навіть дорожче, там під 8, під 9%, під 9,5% річних. Тобто сьогодні фактично ризиковість української економіки для фінансових спекулянтів, ну, для портфельних інвесторів, по-інакше кажучи, становить десь на рівні там 9,5-10% річних. Дешевше вам гроші не дадуть. Тому що ви слабка, ризикова економіка. Національний банк встановив ставку рефінансування цього року, власне, там під 18 річних, це в гривні. Угу. І Міністерство фінансів почало активно, пам'ятаєте, випускати облігації внутрішньої державної позики під ставку рефінансування. І ми з вами отримали ситуацію, при якій облігації внутрішньої державної позики, дохідність з них була встановлена 18% річних. І, безперечно, на таку дохідність поперли сюди іноземні спекулянти своїми доларами, які продавали долари, купували гривні, вкладали в державні облігації. Долар тис на валютний ринок, гривня посилювалася. І замість там 27-28 гривень за долар ми з вами отримали
24-23 гривні за долар. Угу. Це вдарило по наших експортерах, тому що експортер же ж вивозить товар по гривні, Зрозуміло, але продає його в так. Мгм. доларах. Так. І з вами отримали ситуацію, при якій українська промисловість вперше з 2015 року знизилася, впала на 7,5% за 11 місяців. Тобто, бачите, міцна гривня призвела до того, що от ми з вами маємо падіння української промисловості, маємо вивільнення людей з роботи, маємо, скажімо, стимулювання міграційних процесів, тобто дуже негативні явища в економіці. Власне, все це є єдиний комплекс, який відбувається з тою політикою, яка сьогодні ведеться Національним банком, Міністерством фінансів. Тобто тут же ж окремо немає такої ситуації, де от ви досягли інфляції, а все останнє у вас дуже добре. Ні, все воно пов'язане між собою в одну купу. І коли ви робите дорогі гроші, коли ви обмежуєте бізнес, коли ви не даєте кредитів, тому що вони є дорогі, коли ви призводите до того, що у вас під цю високу ставку приходять іноземні спекулянти, які купляють облігації, які в результаті обвалюють курс гривні, це ще посилюється, падає українська промисловість. І от, власне, оця ситуація якраз і викликає незадоволення сьогодні урядовців. І нарешті пан Милованов об'явив про створення комітету по врятуванню української промисловості. Смішно, але тим не менше факт є. Тобто, ось ми маємо ту ситуацію, в якій ми сьогодні живемо. Пане Олеже, а можна, от якщо дуже коротко, вони кажуть про те, що треба тепер збільшити інфляцію. Яким чином? А ви знаєте, як тільки ви знизите ставку рефінансування, у вас автоматично інфляція піде вверх. Тому що ви зробите дешевші гроші, ви зробите на них більший попит, і автоматично, як ми вже з самого початку з вами говорили, це призведе до збільшення інфляції. Але дивіться, інфляція не є настільки критичною. Так, от наш Національний банк в якості мети своєї валютно-фінансової, кредитно-фінансової політики виставляє рівень інфляції. А знаєте, що є таргетом, метою діяльності Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки? Що? Рівень безробіття в Америці. Їх не цікавить інфляція, їх цікавить рівень безробіття в Сполучених Штатах Америки. І чим нижче безробіття, тим є досягнення тої мети, яка ставить Федеральна резервна система. А ми з вами таргетуємо інфляцію, яка, власне, призвела до того, що безробіття збільшується. За останній місяць на 11% зросло воно. Так що тут, власне, і мета на наступний рік – це зменшення ставки рефінансування і активізація українського бізнесу. Тому що інакше, вибачте, будь ласка, ті, хто хоч можуть ще щось зробити в тій країні, поїдуть за кордон заробляти гроші у наших сусідів, а не в Україні. Дякую вам дуже за роз'яснення. Економічний експерт економічного дискусійного клубу Олег Пензен говорили про те, що в Україні впала інфляція, і про те, що Нацбанк має завдання від Мінекономіки збільшити інфляцію.